виразна, яскрава та дуже щира. Таку виставку творчих робіт представили у будинку вчених учні мистецької художньої школи номер 1 імені Кіряка Костанді та присвятили її 30-річчю незалежності країни. Вона настільки удачна, вона настільки здорово вписалась в інтер'єри цього удивительного зала дома учених. І у мене просто, знаєте, от така гордість за своїх учителів, за своїх учнів, які от цю красоту создали. Я перш за все хотіла б подякувати будинку вчених і пані Світлані за те, що надали нам таку можливість виставитись тут. В цей період, ну, майже всі зали зайняті, тому що все зараз такий сезон виставочний, і нам було дуже складно знайти приміщення, і ми дуже вдячні Дому вчених за те, що вони предоставили нам таку можливість провести тут нашу виставку. Малюють діти України – символічна назва до святкової дати. На виставці представлені підсумкові композиції випускників школи за минулі 3 роки. Це роботи 15-16-річних юнаків та дівчат, що народились і виросли в незалежній Україні. Багато з них гідно представляли свою країну на міжнародних художніх конкурсах. Їх дипломні роботи відображають отримані вміння та знання за роки навчання. Найкраще від юних художників – подарунок своєї країні. Це такі підсумкові роботи дітей, які вже пройшли певний відрізок часу в нашій школі, вони її закінчили, і це такий їх результат, так, їхнього навчання. Я гадаю, що роботи дуже сильні. Тут 15-16 років дітям, але і техніка виконання, і теми, які вони беруть і зображають, такі глибокі теми є. І любов до свого міста, до своєї країни. Тобто тут багато є Одеси, багато є України, є багато українських мотивів. До речі, в нас в школі так, дуже сильно розвивається і українська культура, ми займаємося там мотанками і ветенанками. Тут в нас є представлені ветенанки, це така притаманна Україні творчість. За роки незалежності школа вийшла на міжнародний рівень, прославляючи Україну на різноманітних конкурсах, отримуючи призові місця та гран-прі. Ми побіділи 145 раз, тобто 145 золотих наград виграли. Такого ще не було. Обично в году, коли школа виграє там 27-29 золотих, це багато. І вдруг от таке огромне кількість, і ще й 6 гран-при. І якщо ще присовокупити серебро і бронзу, то у нас свише 340 наград за от цей період. Звісно, у одних руки опускаються в локдаун, да? А у нас, наоборот, такой подъем невероятный. Поэтому, конечно, это огромный повод у меня гордиться за свою школу, которая достойно несет, понимаете, вот эти основы великого Костанді. Та дійсно, пишатися є чим. Молоді таланти Одеси презентували на виставці доволі дорослі роботи. Десь з іронією, десь з філософським підтекстом. Але усі з любов'ю від щирого серця до своєї країни. Ось, наприклад, Єлизавета Лісютіна займається суто українською технікою – ветенанкою. Вона представила роботи про Великдень та Різдво. Техніка дуже рідка, вона іменно українська, це її особливість. Сложна, так як це не обычная техника, это вырезается из одного листа бумаги ножничками или ножиком, и мелкие-мелкие узоры вырезаются, и сюжет. А ось 16-річна Владислава намалювала свої дитячі спогади про рибалку разом із батьком. Я особисто завжди обираю техніку реалізму, але у дипломній роботі я вирішила поекспериментувати і обрати більше експресивну техніку. Акварель, і тут ще є елементи графіки. І я обрала цю експозицію, тому що коли я була молодша, мій тато завжди брав мене з собою на рибалку. У мене навіть була своя вудочка, і тому я вирішила намалювати себе. Це для мене дуже велика честь.
Я була дуже здивована, коли мене обрали представляти школу Костанді на цій виставці. Подивитися на творчість юнаків можна у святкові дні та до кінця місяця у будинку вчених.